старовинному Меджибожі весело. У дружньому колі відзначили день народження селища. 871 рік тому з'явилася перша писемна згадка про цей населений пункт. Тут, на Поділлі, у нас Меджибіж – найдавніше місто, яке згадується в 1146 році вже як град, який оберігав землі Київського князівства від різних кочівників. І з того часу тут завжди була і фортеця, і тут завжди були воїни, і тут завжди розвивалося місто під прикриттям цієї охорони. Ну і сьогодні ми вже 871 рік відзначаємо з першої згадки. Спокон віків Меджибіж був форпостом, що обороняв рубежі Київської Русі. У середньовіччі тут мешкало 12 тисяч людей. Оповита легендами фортеця була, є і буде чарівним символом селища. У життєвому літописі, якого є сторінки втрат та злетів, перемог та зрад, руйнування та відновлення. Ми дуже чекали на це свято, відчуваємо, звісно, радість велику, що наше містечко стародавнє дочекалося таке і хоче, щоб чим побільше людей відчула цю радість того, що Меджибіж наш процвітає, живе і він приймає найбільше гостей. Дуже чудове свято, вдячні голові за це свято, що це все організували. І наш Меджибіж найкращий. Ми дуже всім вдячні, що сьогодні такий день, і що ми отут всі люди, хто хотів тут бути, вони є тут. Цей день свята Меджибіжа. І побажаюся. І бажаємо всім щастя, здоров'я, сили, крепості. Нас знаєш. 2 роки тому в історії селища розпочалися нові віхи. Воно та ще 11 навколишніх сіл створили об'єднану територіальну громаду. Її функціонування, переконують, приносить позитивні результати. За це время багато чого зроблено в кожному селі. Це ремонти будинків культур, ремонти фельдшерсько-акушерських пунктів, ремонт доріг, керниців. Все робиться для блага людей. Вітали Меджибіжа іменинника піснями, танцями та урочистими промовами. Меджибіжі трудящі, і люди Меджибіжської громади трудящі, вони як трудяться, так повинні красиво відпочивати. І тому сьогодні громада організувала їм красивий відпочинок. Тут буде концерт, тут буде уха, тут буде ігри, розваги для дітей. Святкування дня народження селища відбулося за підтримки народного депутата України, лідера партії «Відродження» Віктора Бондаря. Мешканців, що творять славу малій батьківщині у різних сферах, від імені парламентаря відзначили вітальними листівками та грошовими преміями. Від імені народного депутата України Віктора Васильовича Бондаря хочу побажати вам кожному щастя, здоров'я, благополуччя, злагоди, добробуту, мирного неба над головою. Також хочу наголосити, що Віктор Васильович завжди долучається до різноманітних заходів, підтримує розвиток молоді, спорту, сприяє виділенню коштів із державного бюджету. Нехай процвітає славетне містечко Меджибіж, а ми у цьому вам будемо допомагати. Святом вас! Історію творили і 840 років тому, і 870, і тепер люди творять історію. І за поданням Меджибіжської селищної ради тут вибрані найкращі ті люди, які найбільший внесок зробили і роблять ще зараз в історію славного міста Меджибіжа. Розваг на святі вистачало і для дорослих, і для малих. Благо, й погода не підвела. Тож, розважалися на славу мешканці селища та його гості. Гордість за своїх земляків. Як казала Сердючка, ще не мерла Україна і не мре. Дякуємо всім організаторам цього чудового свята. Дякуємо всім талановитим людям, які до цього свята долучилися, зробили його, виступили. Ми пораділи і вони пораділи разом з нами. Дуже чудовий. Меджибіж має величезний туристичний потенціал. До 2020 року державні мужі пообіцяли відреставрувати фортецю. Тож у населеному пункті сподіваються з кожним роком зустрічати все більше гостей. Туристична сфера дасть поштовх створенню робочих місць, що допоможе втримати молодь і за найкращими прогнозами призведе до демографічного буму.
Тож плани тут мають багатообіцяючі. Як і годиться на дні народження, згадали одну спільну мрію – розквіту та процвітання чарівному, старовинному та водночас молодому Меджибожу.